Друзі, вітаю вас на каналі Дніпро.М. І сьогодні у нас таке незвичне відео. Це майже та сама екскурсія по знижкам, але новорічна, а також я вам розкажу декілька лайфхаків від Дніпро.М. Але перед тим, як ми почнемо, я вам дуже раджу підписатися на наші соціальні мережі, а також слідкувати за сайтом. Попереду у нас Новий рік, і ми будемо дарувати дуже багато подарунків. Тому, друзі, слідкуйте, будуть розіграші. В кінці місяця на нашому YouTube-каналі буде онлайн-трансляція, де ми подаруємо, я думаю, не менше десятка інструментів, може і 20. Хто знає, будете знати ви, якщо будете підписані. Коли ви заходите в наш магазин, ви можете одразу дізнатися найкращі пропозиції, найкращі знижечки. Майже в кожному магазині є ось такі телевізори. Дніпро.М дарує, майстра дивує. Це новорічна тема зараз. Там завжди є найкращі знижки та найкращі пропозиції, що ви можете придбати собі або на подарунок. Про це ми зараз і поговоримо. Новий рік – це свято яскраве, тому починати ми будемо також з яскравих інструментів. Звісно, це зварювальний апарат. І непростий, це SAP-15, до речі, конструктивно. Один з найпростіших, що є у нас, але насправді достатньо потужний і вже довів те, наскільки він хороший інструмент. Але, оскільки це Новий рік, не може бути без знижок та без подарунків. І саме зараз, до 31 грудня, ви можете придбати зварювальний апарат SAP-15 разом з болгарочкою GS-98, а також з комплектом кабелів всього за 2800 гривень. Про SAP сказали, а про болгарочку забули. Це саме той інструмент, з якого почалось моє знайомство з Дніпро.М 3 роки тому. В чому плюс саме цієї болгарки? Ця болгарка найдовше серед усіх болгарок живе у нашому асортименті, і в ній вже вилікувані абсолютно всі дитячі якісь проблеми. Реально, інструмент просто неймовірний. Гарантія на неї, як і на все, 3 роки. До речі, треба і собі обновити, оскільки зараз ціна на неї всього 840 гривень. І якщо ми вже заговорили про старожилля в асортименту, то я не можу не згадати про циркулярну пилу CS-185. І саме цей інструмент я бачив в роботі у дуже багатьох місцях, починаючи з звичайного будівництва і СТО автомобільного, закінчуючи будівництвом мостів. І він справді неймовірний. І зараз ви можете його придбати аж на 500 гривень дешевше від його ціни у магазині. І я нагадую, що абсолютно на весь інструмент, про який ми сьогодні поговоримо, є посилання в описі під цим відео. Можете зайти, перевірити наявність в магазині, який найближче до вас, замовити прямо з магазину, що вам достав або кур'єр, або на нову пошту. Друзі, як вам зручно, ми доставимо вам інструмент як можна швидше. Друзі, ну і зараз до обіцяних лайфхаків. Ви, звісно, також дивіться далі це відео, але просто зараз скопіюйте посилання на це відео з тайм-кодом. Це можна зробити, клікнувши на червоний ползунок під відео. І відправляйте своїм дружинам, сестрам, з натяком дивіться, яке прикольне відео. І зараз інформація для дівчат. Але ви, хлопці, також дивіться. Поїхали. Уявимо собі ситуацію, що у вас є хлопець або чоловік, а також батько. І, звісно, кожному з них треба подарунок на Новий рік. Але хто з нас не хоче трошечки зекономити? Розказую лайфхак. Приходите в магазин Дніпро.М або заходите на сайт за посиланням в описі під цим відео і бачите там дриль HD120. І насправді всі чоловіки хочуть дриль. Я пам'ятаю, як ще в дитинстві там мама чи тато звали купу знайомих, кого є дриль, щоб щось прикрутити. А тепер уявіть, у вас буде свій, у вашого чоловіка або у вашого батька. Приходьте дивитись дриль HD120, 1560 гривень. Ну, наче нормальна ціна, але тут є лайфхак. Купляєте один дриль, а отримуєте одразу два. І отримуєте одразу два подарунки. Один даруєте батьку, а другий чоловіку. Але якщо у вас є дриль, а ваш чоловік або ви, або батько дуже любить автомобілі і в них є гараж, що насправді дуже поширено у нас, то, друзі, наступний набір саме для вас. Оскільки одразу і компресор, і зарядний пристрій усього за 5 тисяч гривень. Це дешевше на 2 тисячі. Уявляєте, ви одразу економите 2 тисячі гривень і маєте одразу два найнеобхідніші інструменти, які мають бути в гаражі. Але, друзі, це ще не все. Перше, на 2 тисячі гривень, які ви зекономили, можна купити навіть зварювальний апарат якийсь невеличкий або болгарку. Можна купити шуруповерт мережевий, наприклад. Але мережевий, до нього ми дійдемо, він також у нас зараз дуже хорошою знижкою. Я про це. Ви на 2 тисячі гривень зекономлені можете купити ще купу інструменту. До чого я веду? Що навіть ці 5 тисяч гривень ви можете оплатити частинами там через той самий Приватбанк чи Монобанк. Оплата частинами у нас доступна на 6 місяців, тобто ви зараз берете і платите 6 місяців там приблизно по 900 гривень. Я не хочу зараз чітко рахувати, вам це порахує продавець в магазині або допоможуть з цим на сайті, але просто уявіть, ви маєте одразу чудовий подарунок або для свого чоловіка, або для батька, або для брата, або для себе коханого. Платите всього 900 гривень на місяць. Як на мене, це просто чудово. Я говорив про шуруповерт і зараз про нього трошечки детальніше. Це у нас TD30 і зараз ви його можете купити усього за 650 гривень. Чим крутий цей інструмент саме у новорічні свята? Зараз
нас вже стало модно дарувати щось на таємного Санту. І якщо ви працюєте десь з чоловіками або там в колективі майстрів, то цей подарунок чудово підходить майже під усі бюджети подарунків. І це насправді той подарунок, який буде приємно отримати. Всього 648 гривень електроінструмент, який чудово працює, який має гарантію 3 роки, безумовно. Хто стикався з нашою гарантією, чудово знають, як вона працює. І це саме той подарунок, який і я б був радий отримати, і оператор, який стоїть за камерою, також був би радий отримати. Також продовжую інформацію і для дівчат, і для хлопців, які дивляться це відео. Будь-який майстер з ремонту квартири або будь-який просто чоловік з руками скаже, що болгарка та перфоратори – це те, чого не буває багато. А буває ще й таке, що їх просто-напросто немає, і вони дійсно дуже треба в хазяйстві для кожного чоловіка. І ми почнемо з двох наборів. Я їх назвав «Домашній майстер» та «Домашній майстер Про». Перший набір – це у нас прямий перфоратор «Сотий Q» зі з'ємним патроном, яким ви можете і сверлити, тобто він може вам замінити дриль. І насправді це дуже зручно. І болгарка 98. І також масло та окуляри. Тобто одразу берете і працюєте. Всього 2685 гривень. А економите ви, купуючи цей набір, 1300 гривень. І насправді це 30% знижки. Це прям дійсно дуже круто. Але це ще не все. У нас є набір «Домашній майстер Про». Давайте до нього поближче підійдемо. І тут ми вже бачимо 120-ту болгарочку, в якій є вже регулятор. Вона також з короткою ручкою. І бочковий перфоратор BH14. Там вже удар буде сильніший, ви там теж буріння, невеличке штробління зможете робити швидше. І він коштує 3600 гривень, а економити ви на ньому тих самих 1300 гривень. «Домашній майстер» за 2685 та «Домашній майстер Про» за 3600 гривень. Дівчата, лайфхак, до речі. Уявімо ситуацію, що у вашого батька є перфоратор, а у чоловіка є болгарка. Ви купуєте цей набір і даруєте чоловіку перфоратор, а батьку – болгарку. Обидва щасливі і у обох є повний комплект. І ви в профіті, оскільки зекономили ще більше 1000 гривень. Як на мене, пропозиція просто чудова. Забігайте в найближчий магазин «Дніпрайм» або переходьте за посиланнями в описі під цим відео. З дитинства я любив «Зоряні війни» і дуже зрадів, навіть може трошки сльозу пустив, коли побачив цього малюка, оскільки згадав одразу R2-D2. До речі, ставте лайк, якщо також ви знаходите щось схоже між ними. Але зараз не про це. Зараз ми говоримо про знижки. І це дійсно крутий будівельний пилосос, який зараз подешевшав на 1200 гривень і коштує всього 4797 гривень. І я пам'ятаю, як ми тестували ці пилососи, цей пилосос. Тестували, в принципі, всі пилососи, які в нас є. В прямому ефірі. До речі, пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб ми повернули такі великі тестування. Він нас дійсно вразив, окрім того, що він може як втягувати повітря, так і видувати. Наприклад, щоб щось продути, якщо у вас немає компресора, але також, якщо у вас немає компресора, на нього є знижечка, зверніть увагу. Він ще й чудово справляється з тим, що може збирати навіть воду. В нього в комплекті є щіточка спеціальна для того, щоб збирати воду. І це дійсно дуже зручно, якщо у вас десь щось розлилося, чи в цілому ви працюєте з водою. Я пам'ятаю, я дивився якесь відео чоловіка, якому за 30, і він розказував про своє життя. Він каже, одного ранку я прокидаюся і розумію, що мені дуже треба шуруповерт. І далі все як в тумані, через 3 години я сиджу вдома шуруповертом і просто граю з ним, як там робот якийсь. І насправді кожного чоловіка є той етап, коли він розуміє, що йому дуже треба шуруповерт. І зараз ви можете або собі, або подарувати комусь таку можливість мати шуруповерт усього за 1500 гривень, оскільки він подешевшав аж на 25%. І ви економите 500 гривень при покупці даного інструменту. Він у комплекті з 2 акумуляторами, зарядним пристроєм та кейсом для зберігання усього цього добра. Зекономлені 500 гривень можете одразу використати для того, щоб придбати біта, сверла та розхідний матеріал, щоб працювати з цим інструментом. І насправді шуруповерт, який вже зарекомендував себе, а також в нього є дуже приємна функція з'ємного патрону, куди ви можете сховати бітку і одразу і засверлюватися, і завинчувати. І це дуже-дуже зручно. Ну і дві новинки, на які чекали дійсно довго. Це циркулярка акумулятора під 20 вольт, а також лобзик також на 20 вольт. Зараз ви можете зекономити майже 1700 гривень і придбати одразу 2 інструменти всього за 5000 гривень. Для тих, у кого вже є 20-вольтові акумулятори та зарядні пристрої, це просто must-have для своєї колекції, оскільки я працював і тим, і обидва вони мають безщіткові двигуни, тобто дуже сильно збільшений ресурс, і це дійсно круті інструменти, особливо, якщо ви займаєтесь деревом, особливо, якщо на виїзді,
Це просто необхідно має бути у вашому асортименті. Ну і новинки. Всі довго чекали, довго просили. Нарешті в нас з'явилися ліхтарі і під 20 вольт, ось таких два, і під 12. До речі, під 12 просто мене підкорив моє сердечко, оскільки це дійсно... Знову засліпив себе. Дійсно, дуже крутий ліхтар, і він своїми магнітами ось тут може витримати кувалду. А давай покажемо це. Ось ліхтарик, ось кувалда, щоб ви не казали, що я щось вигадую. Ось справжній працюючий ліхтарик. Приставляємо до магнітів. Як ви бачите, все по-справжньому. І справді достатньо важко. Кувалда майже 5 кілограмів, ліхтарик ось продовжує світити. І він дійсно витримає свою вагу, я не знаю, разів 300, років 300. Я не знаю, якщо вам сказати про це. І, до речі, він працює з 12-вольтовими акумуляторами. Тобто, якщо у вас вже є 12-вольтова лінійка, ви просто купуєте ліхтарик без акумуляторів і працюєте вже з існуючою зарядкою та акумулятором. Мало хто знає, до речі, що і кувалди у нас також є в асортименті. Посилання є в описі під цим відео. І йдемо далі по новинкам. Це, звісно, наша безщіткова болгарка GS25RX. Про неї у нас є окремий огляд, який ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. Йдемо далі. Набір інструментів Dniprem Ultra на 12 штук. Це такий зменшений набір, зменшена комплектація, в якому є тріскавочка на 72 зуби та ряд голівок. І насправді це саме той набір, якщо у вас є, наприклад, мотоцикл чи велосипед, ваш чоловік, або ви самі катаєтеся на якісь довгі дистанції, у вас є рюкзачок, і ось цей набір ідеально підійде для того, щоб провести якийсь терміновий невеличкий ремонт і щоб його мати з собою. Він дуже маленький, дуже акуратний, і насправді це буде дуже і дуже зручно. Ну і те, чого особисто я чекав довго, це гейферні захвати. Хто не знає, це ті ж самі струбцини, але для роботи з металом, для слюсарних робіт. І вони нарешті в нас з'явилися. У нас їх три типи. Це дві С-типу, два з універсальних та одні подовжені. Якщо ви працюєте з слюсаркою, це просто реально must-have. Я, як та людина, яка завжди скріплювала два шматки металу звичайними струбцинами по дереву, коли попрацював з цим, я прямо отримав кайф. І як бонус, на них не налупають бризги металу під час зварювання. Ну і наостанок, саме той подарунок, яким може похизуватися будь-який чоловік в будь-якій компанії, це акумуляторна викрутка. І це, друзі, це дійсно дуже прикольно. В неї тут є набір біт одразу в комплекті, є такий чохол для того, щоб можна було вдягнути на ремінь, на пояс. І це прям те, що не шкода подарувати. І собі, якщо ви дівчина, подарувати своєму хлопцю, брату, тату, діду, всім родичам та друзям, знайомим, можна подарувати саме таку штуку, оскільки, перша, вона коштує недорого, це акумуляторний інструмент, і це дійсно корисний помічник у роботі, у житті, навіть у квартирі. Без нього, як на мене, просто не обійтись. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалася наша екскурсія по знижкам в новорічному такому форматі. І, як завжди, нагадую, що всі посилання на весь інструмент, про який ми сьогодні поговорили, та навіть більше, на абсолютно всі знижки, є в описі під цим відео. Приходьте туди, вивчайте знижки, дивіться, що для вас найцікавіше, приходьте в магазини, залишайтесь на сайті та купуйте. І я вам скажу, що інструмент Dniprem в якості подарунка – це дійсно правильне рішення. А також не забувайте підписуватись на наш канал та на наші соцмережі, оскільки саме там ми розігруємо дуже багато інструментів, які ми просто-напросто вам даруємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а я вам кажу на все добре і нехай щастить!